Відзначили День партизанської слави. 22 вересня по всій Україні згадують причетних до визвольного руху у роки німецько-радянської війни. У Сумах люди прийшли до меморіалу біля залізничного вокзалу. Більшість, хто схиляв голови, нащадки активістів підпільного і партизанського рухів або ж діти війни. Адже безпосередніх учасників бойових дій 1941-45 років залишилися одиниці. З партизанами я зустрічалася однажды тільки на Брянському фронті. Дуже общались хорошо. І молодих много було таких хлопців партизанах. Женщин много партизанок было. А я артиллерист, я бил танки, вот так, пехоту, вот так, осколочными снарядами, вот так, прокладывали дорогу пехоте своими артиллерийскими залпами. Я в багатьох случаях, в многих случаях, оставался живой. Рядом со мной погибло три командира роти. Нагадаємо, що наприкінці жовтня 1942 року у Сумах була створена підпільна організація, яку очолював Дмитро Косаренко. Також почали діяти партизанські загони Ковпака та Руднєва. Загалом на території Сумської області вів боротьбу 41 партизанський загін. Половина з них перетворилася на велике з'єднання підпільників. Саме тому Сумщину назвали колискою партизанського руху.